Ми поговоримо з Дмитром Снігирьовим, військовим аналітиком. Він голова громадської ініціативи. Ми його вітаємо у нас в ефірі. Пане Дмитре, дуже раді вас бачити. Раді вас бачити в нашому ефірі. Вітаємо. Давайте почнемо з Бахмута, бо там щось відбувається навколо. Збройні сили України там почали звільняти територію, про це вже є з різних джерел відомості. І от важливе питання, що змінилося, що українські сили тепер можуть це робити? Давайте говорити, українські сили до цього часу успішно контратакували. Давайте згадаємо з вами до окупації Київської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Херсонських областей. Тобто не мовиться про якісь кардинальні зміни в тактиці стратегії Збройних сил України. Інше питання, що цей контрнаступ був підготовлений. Давайте говорити, знов-таки використовуються стандарти НАТО. Це так звані жаб'ячі стрибки, тобто поступовий характер звільнення українських територій, які унеможливлюють чисельні факти загибелі серед особового складу. Я поясню, про що йде мова. Якщо російська армія використовує радянські стандарти, фронтальний наступ по всьому фронту, не рахуючись кількістю загиблих, то відповідно Збройні Сили України демонструють зовсім іншу тактику і динаміку. Готуються певні участки фронту, проводяться так звані підготовчі заходи, це нанесення ударів по місцях накопичення, складах СБК та все інше. І відповідно проводиться контрнаступ, який дозволяє звільнити певну ділянку фронту. Ну наразі, якщо говорити за інформацію Генштабу ЗСУ, за останні дні вдалося звільнити 18 квадратних кілометрів. Це суттєве просування. Тим більше, в чому великий позитив, що суттєве просування Збройних сил України відбувається по флангах. Ми не даємо можливість окупантам створити так зване оперативне оточення навколо Бахмуту, тобто замкнути кільце оточення, захлопнути ту кришку бахмутського котла, про який вони говорять. У підсумку окупанти отримали цією кришкою по голові, і мовиться про покращення стратегії тактичних, перепрошую, позицій Збройних сил України. Причому самі окупанти визнають факт захоплення стратегічних висот, це в районі Берхівки, які дозволяють тримати Бахмут під вогневим контролем. Для розуміння, висота ці висоти 250 кілометрів, Бахмут знаходиться над рівнем моря приблизно 120. Тобто як на долоні. Наразі Збройні Сили України мають реальну можливість контролювати захоплені райони Бахмута і відповідно вести прицільний вогонь на ураження. А це вже суттєві втрати серед окупантів. По Бахмуту загальна ситуація. Важкі бої в західних районах міста, це так званий район багатоповерхівок. Фактично лінія бойового зіткнення пролягає по вулицях Чайковська, Визволителів Донбасу, Польова. Є незначні просування окупантів, як правило, це приблизно 50-100 метрів за добу, це максимум. Але я ще раз підкреслю, є значні успіхи українських військ по флангах. В першу чергу в районі Хромове нам вдалося фактично розблокувати ділянку фронту, мовиться про трасу Бахмут-Часів-Яр, яку вдалося на певний час заблокувати окупантам. Тобто тепер питання з логістикою Збройних сил України, зосередженої в Бахмуті, вирішено. Крім того, є успішний характер просування в районі Іванівське, за повідомленнями Генштабу ЗСУ. Наразі йде зачистка так званого лісового масиву. Крім того, успішний характер контратак в районі Ступочки. Таким чином, я ще раз підкреслю, те, що відбувається в районі Бахмута, показало можливості Збройних сил України в моменті проведення успішних контрнаступальних дій. Але, колеги, давайте говорити про те, що попри те, що вся увага прикута до Бахмута, аналогічний характер успішних контрнаступальних дій відбувається і на інших ділянках. На Куп'янському фронті, який вважався найбільш стабільним, скажімо так, є просування Збройних сил України в районі Вільшанська і, відповідно, Лимана Першого. Причому, знов-таки, там серйозні покращення тактичних становища.
в районі Сватове. Окупанти змушені були визнати факт залишення позицій в районі селища Куземівка. Крім того, успішний характер контратак Збройних сил України на Шахтарському, чи як його називають, Вугледарському напрямку. Окупанти змушені знов-таки підтвердити залишення низки стратегічних позицій в районі Нікольське. Оце показник, тобто мовиться про те, що Збройні сили України демонструють успішний характер контрнаступу по декількох ділянках фронту одночасно. Фактично окупанти стоять перед питанням, а де ж буде основний напрямок контрнаступу Збройних сил України. Пане Дмитре, от ми бачимо ще й бавовну за лінією фронту, і не лише на окупованих територіях, а й в Росії. І от з ваших слів про успішний характер наступальних дій, чи можна говорити, що є відчуття, що саме це і є початок наступу ЗСУ? Це правильне таке відчуття? Ну, давайте говорити про те, що називати це, ну, будь-якому разі це успішні дії Збройних сил України. Це контратаки, які, ну, можна по-різному називати, але це не той широкомасштабний наступ, про який наразі точаться розмови. Йде, ну, фактичне покращення тактичних позицій і так звана розвідка боєм. Тобто Збройні сили України намацюють найбільш слабкі місця в російській обороні. До речі, на рахунок слабких місць, успішний характер дій Збройних сил України в районі Бахмута став можливий в тому числі і завдяки, як це не парадоксально, корупційним схемам всередині Міністерства оборони Російської Федерації. Я дуже стисло пояснюю, про що йде мова. Пригожин вийшов на загал, заявив про те, що ЧВК «Вагнер» передає фланги під контроль Збройних сил Російської Федерації. Ну, ця інформація привернула увагу аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». І на одному з флангів ми знайшли таку собі 72-гу бригаду, яка підпорядкована 3-му армійському корпусу. Це так звані мобілізовані. Її формування почалося в серпні місяці в Оренбургській області. Тоді губернатор Оренбургської області з гордістю заявив, що вдалося мобілізувати аж 60 добровольців. Для розуміння, штатна чисельність бригади – 4,5 тисячі. Відповідно, постало питання, ми почали перевіряти, яка ж загальна чисельність так званої бригади. Так от виявилося, що на момент її участі в боях в Харківській області там було ледь більше 2 батальйонів, тобто 1,5 тисячі. 3 тисячі – це мертві душі, на яких списувалося відповідне фінансування, грошове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, тобто розкрадалися гроші. А на момент боїв в районі Бахмуту і взагалі було трохи більше 1 батальйону. Ця інформація була передана розвідтовариству. Відповідно, ви знаєте, коли я вже після успішного контрнаступу ЗСУ вийшов цією інформацією на загал в етери провідних телеканалів, буквально за декілька годин російський терорист Гіркін в своєму телеграм-каналі змушений був підтвердити чисельність так званої 72-ї бригади, взагалі по його оцінкам, ледь більше однієї посиленої роти. Тобто навіть не про батальйон мовилося. Мовилося про те, що на так зване посилення флангів кинули фактично мертві душі. І Пригожин прекрасно розумів, про що йде мова. Бо саме його теперішній перший заступник Мізінцев, якого ще донедавна вважали, ну, людина не те, що вважали, він був замміністра оборони Російської Федерації, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення. Так от він наразі у ПВК «Вагнер», першим заступник Пригожина. Я так розумію, що Пригожин дав цю інформацію на загал не випадково. Мета основна була прикрити махінації Мізінцева в моменті розкрадання грошей. Тобто фактично знищити ті залишки бригади, яка існує на паперах, руками самої ЗСУ. Але менше, як би там не було, внутрішні корупційні схеми, розборки між окупантами. Ми маємо успішний характер дій Збройних сил України. Це досить показове. Підпишіться на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва». Це ви можете зробити або за допомогою ось цього QR-кода, або просто зайти і знайти «Спецпроекти Сергія Мамаєва» на Ютубі. Поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Так само закликаю вас відправити посилання своїм друзям і знайомим, для того, щоб вони так само мали можливість підписатися на нас
І більше людей буде знати правду того, що відбувається в Україні. Наприкінці тижня, в суботу, Росія за кілька хвилин втратила 2 гелікоптери і 2 військових літака. І, відповідно, є підозра, що це правильно спрацювало українське ППО. Ви маєте інформацію, чи це так, і чим ЗСУ дістало ці літаки і гелікоптери? Пан Сергій, давайте говорити про те, що це хай залишиться сюрпризом для російської сторони. Бо наразі вони намагаються зрозуміти, чим саме працювали Збройні Сили України. Ми моніторимо їх, відповідно, пабліки, і там існує декілька версій власне роботи ППО Збройних Сил України. Причому висувається навіть версія роботи мобільних груп, які працювали по, власне, літаках і гелікоптерах безпосередньо з території Російської Федерації. Серед найбільш екзотичних, власне, це те, що називається або системи ППО NASAMS, або, відповідно, більш новітні, тобто натякається на Петріот. Але менше з тим, як би там не було, є успішний характер дій української сторони, який призвів до найбільш чисельних фактів загибелі як російських пілотів, так і, відповідно, авіаційної техніки. Причому мовиться, що це безпрецедентний епізод ледь не з початку широкомасштабного вторгнення. Це показало спроможності української сторони якісно організовувати так звані засідки і, відповідно, наносити удари по аеродинамічних цілях російської окупаційної армії. Причому мовиться про те, що були знищені сучасні сушки російської окупаційної армії, які тероризували в першу чергу цивільне населення. Бо те, що вони де були знищені, мовилося про нанесення ударів з використанням керованих авіабомб Фа-500. Тобто, в першу чергу, скорше за все, наносилися удари саме по житлових кварталах українських населених пунктів. Пане Дмитре, от ракети Storm Shadow, які ми тепер про це офіційно знаємо, передали Україні, вже працюють, тому що деяка бавовна, погодьтеся, нетипово, і чи дійсно саме цими ракетами ми можемо нарешті зруйнувати отей Керченський міст? Теоретично так. Давайте говорити про те, що за різними даними є 2 модифікації цих ракет. Так званий експортний варіант, який передбачає обмеження дальності використання до 300 кілометрів, відповідно до 500. Але навіть якщо мовиться і про 300 кілометрів, то вся тилова інфраструктура окупаційної армії на півострові Крим, в тому числі і Керченське місто, опиняється під щільним вогнем української сторони. Тому я не виключаю подібних бавовняток, в тому числі і в Криму. Причому мовиться не тільки про Керченський міст, але й відповідно взяття під свій контроль і місць базування Чорноморського флоту Російської Федерації. І скорше за все бавонятка завітає в місця базування російських авіаз'єднань. Це відповідно Судак, Джанкой і Переможне. Тому чекаємо приємних новин найближчими днями. Те, що відбувається наразі на територію окупованого Луганська, воно засвідчило характер нанесення ударів, який привів до чисельних фактів загибелі серед особового складу окупаційної армії. Причому мовиться про ювелірну точність нанесення ударів. Оце показово. Ще одне питання. З'явилася сьогодні інформація, що президент Зеленський на зустрічі з Ріші Сунаком обговорили в тому числі і створення коаліції для того, щоб в Україні нарешті з'явилися F-16. Британія пообіцяла активно готувати українських льотчиків протягом літа. І це все надихає, тим більше, що навряд чи готували льотчиків, не плануючи передавати літаки. Ну, логічно ж. То як ви думаєте, коли у нас насправді можуть з'явитися F-16 на підтримку того, що ми робимо, тим більше, що складається враження, що Європа нарешті зрозуміла, що зупинятися з допомогою не треба, і кожна країна, Євросоюз загалом, тепер має довгостроковий план підтримки України? Пане Сергію, не будемо надавати конкретні дати, але давайте говорити про те, що Велика Британія виступає в якості локомотива. Давайте подивимося, власне, на ті практичні кроки цієї країни щодо переоснащення ЗСУ. Танкова коаліція стала можлива завдяки саме Великобританії. Передача нам Challenger 2 – найбільш сучасних танків в своєму ряді. Варто говорити, що це унікальне озброєння.
Після цього стало можливим питання передачі відповідно леопардів і абрамсів. Тепер давайте говорити про власне ті далекобійні ракети, мовиться про крилаті ракети повітряного базування, про які ми вже з вами говорили. Жодна країна до цього не заявила про можливість передачі Україні подібних видів озброєння. Знов перша Великобританія. Варто зауважити, я ще раз зверну увагу шановного товариства на тактико-технічні характеристики більше 300 кілометрів. Тобто це навіть не атакамс, бо радіус відхилення від цілі цих крилатих ракет – це 1.5 метра, ювелірна точність, враховуючи те, що вона фактично знаходиться поза зоною ураження російського ППО. І нарешті Британія заявляє про можливість створення авіаційної коаліції. Що нас тримає? Давайте, я реаліст. Я міг би сказати, що вже завтра 16 сядуть на відповідно летовищах України. Перше, що тримає, термін навчання пілотів. Згідно стандартів військово-повітряних сил Великої Британії, це 2 роки. Я розумію, що ступінь підготовленості українських асів досить високий, це може бути скорочено до 5 років. Але, пане Сергію, шановне товариство, терміни підготовки авіатехніки, вони займають від 2 до 3 років. Погодьтеся, просто передати літаки, які не зможуть українська сторона обслуговувати, немає ніякого сенсу. І головне – готовність українських аеродромів, про що ніхто не говорить. F-16, їх шасі досить чутливі. Наші аеродроми – це бетонні плити, а вони можуть підніматися тільки з рівної і сідати, відповідно, на рівну смугу. Оце основні питання. Ну і, відповідно, питання логістики. Я вже говорив, обслуговування, відповідно, і створення ремонтних баз. Причому це мовиться не на території України. Скоріше за все, Великобританія і наші стратегічні партнери будуть домовлятися чергове з Польщею, Румунією, Чехією про можливість створення подібних логістичних баз на їх території. Оце основні фактори, які впливають на терміни передачі нам F-16. Але я ще раз підкреслюю і наголошую. Важливий крок зроблений. Фактично оголошено про створення авіаційної коаліції. Якщо ви за кордоном, хочете нас одноразово підтримати, це можна через PayPal, картка Мона також, і для українців. А ще, от після того, як ви стали нашим підписником, після того, як ви постійно лайкаєте наше відео і відповідаєте на дзвіночок, коли вам сповіщення приходить про те, що почався ефір, а ви думаєте, я ж все зробив, що ж мені далі? Ставайте нашим спонсором. Це дуже просто. За QR-кодом чи в активному посиланні завжди ви знайдете весь алгоритм ваших дій. Це всього 100 гривень на місяць, тобто 2 кави, і ви вже наш спонсор. Тож гайда робити український YouTube кращим. Ми, ви знаєте, що робимо документальні фільми, їх буде більше, вони якісні, корисні, а головне – це те, що точно буде вже записано в історію, тому що те, що робить журналіст, мені здається, це те, що і буде записано в історії України і в світовій історії. Тож дякуємо їм за це і дякуємо нам, що ми тут разом з вами. Тож, друзі, лишайтеся і будьте нашими спонсорами.